Постулат перший. Держава мусить компенсувати своїм громадянам частину видатків на оплату житлово-комунальних послуг, якщо ці видатки з'їдають левову частку зарплати. Постулат другий. Якщо в людини цілком нормально функціонують руки, ноги та голова, то вона не повинна випрошувати допомогу у держави. І постулат третій. Якщо у вас зі здоров'ям все гаразд, але ви живете сьогодні в Україні, то читайте постулат перший. Тобто сьогодні в державі об'єктивно склались такі умови, коли наша зарплата майже ніяк не залежить від наших здібностей, працездатності, досвіду та інших ділових якостей, що за інших обставин могли би правити за перепустку в заможне і цілком благополучне існування. Власне, тому й існує система житлових субсидій. Причому не лише в Україні, але й в інших державах. Зокрема, в країнах Євросоюзу. Але там практично неможлива ситуація, щоб субсидії потребувала сім'я з двох лікарів, науковців або інженерів. Тобто люди, які займаються висококваліфікованою працею, апріорі бідними бути не можуть. В Україні, яка вже чверть століття скромно іменується країною з перехідною економікою, це норма. Тому більшість із нас приречена просити субсидію в держави. Правда, більшість із цієї більшості це вже зробила. Отже, наші рекомендації для меншості, яка все ще вагається. Власне, питанням соціального захисту та енергоефективності в умовах реформування енергетичного сектору в Україні був присвячений семінар-тренінг для журналістів, який відбувся у Вінниці. Організатори семінару намагались почути кожного. Тож усі питання, озвучені журналістами, були занотовані на дошці і згодом на кожне з них фахівці дали розлогу відповідь. А насамперед зауважили, незважаючи на відмінність одного регіону від іншого, більшість питань мають загальний характер. Не виняток і Хмельниччина. Тут також зберігаються всі загальні тенденції. Так, упродовж двох останніх років відчутно зросла кількість сімей, які звернулись по субсидію. Якщо на 1 січня 2015 року в нашій Хмельницькій області користувалися на субсидію це 45 тисяч сімей на житлово-комунальні послуги і десь 10 тисяч сімей користувалися субсидією на твердопаливо і скрапний газ, тобто разом 55 тисяч. То вже взяти, якщо вже 1 січня 2016 року, то така кількість склала 194 тисячі 739 сімей. Тобто зросла кількість сімей в 3,5 рази. Якщо порівняти 1 січня 2015 року із 1 жовтням цього року, то кількість сімей вже зросла в 4 рази. І на даний час ми маємо сьогодні 224 тисячі сімей, які користуються субсидіями на житлово-комунальні послуги, на тверде паливо та скрапний газ. Втім, і це число не останнє, переконаний співбесідник. За прогнозами фахівців, ще принаймні 70-80 тисяч подільських сімей вже найближчим часом мають звернутися по допомогу на оплату житлово-комунальних послуг. Загалом же система житлово-комунального субсидування в Україні вже існує 21 рік. За цей час у різні нормативно-правові акти, які її регламентують, було внесено близько 40 поправок. Останні роки в зв'язку з підвищенням цін і тарифів на житлово-комунальні послуги кардинально були внесені зміни в нормативно-правову базу, підзаконні нормативно-правові акти, які регулюють питання надання населенню субсидій. І зміни спрямовані на спрощення системи надання субсидій. І, звичайно, і різко зросла кількість сімей, які мають право на отримані субсидії. Якщо не брати до уваги нюансів, про які поговоримо далі, то право на житлову субсидію мають ті сім'ї, чия плата за комунальні послуги перевищує 15% їхнього сукупного середньомісячного доходу. А тепер трохи про нюанси та упередження, пов'язані з нарахуванням і призначенням цього виду державної допомоги. Субсидія нараховується лише на соціальні норми житла і споживання. Тобто, якщо ви один мешкаєте у квартирі на сотню квадратних метрів, або знову ж таки один спалили за місяць 1000 кВт електроенергії, то ніхто вам повністю цих витрат
витрат не відшкодує. За кожну таку надмірність доведеться платити по повній. На кожен із видів комунальних послуг є своя обґрунтована норма. Інша справа, якщо ви самотній пенсіонер, який залишився наодинці у трикімнатній квартирі, де колись проживала ціла сім'я. Тоді на ваше прохання відповідна комісія розгляне житлові умови, перевірить доходи і може призначити субсидію на всю житлову площу. Держава передбачила й те, що сьогодні немало українців змушені працювати неофіційно, тож вони не можуть подати ніякої довідки про свої доходи. Дійсно, сьогодні, на жаль, є таке в нас, ми вважаємо, що це таке сьогодні соціальне зло, це коли працівникам, реальним працівникам виплачується зарплата в конвертах, зрозуміло, що вони на руки отримують певні суми, а вони в офіційних трудових відносинах, зрозуміло, що потім ця людина втрачає якісь певні соціальні блага, там, пенсії, допомоги, але вона вважає, що сьогодні їй це краще отримати навіть таку допомогу неофіційно. То да, дійсно, але сьогодні програма житлових субсидій, враховуючи ціни і тарифи, то, звичайно, сьогодні метою є захистити таку кожну сім'ю. Тому якщо раніше така сім'я, якщо вона не перебувала в центрі зайнятості на обліку, вона втрачала право на отримання субсидій, то останні зміни надають такій сім'ї право. Але для розрахунку субсидій в дохід враховується один прожитковий мінімум, встановлений для працездатності. Є різні випадки. Є один прожитковий, є два прожиткових мінімуми. Там, якщо ніде нічого не працює, і взагалі ніяких доходів немає. От. Є один, якщо студенти отримують, наприклад, стипендію, їх стипендія враховується. Якщо отримують державні соціальні допомоги, розміри державних соціальних допомог, там за виключеннях окремої там, виплати йде, там, компенсація по догляду за престарілим чи за інвалідом першої групи є там компенсації, то тут вони враховуються розмір прожиткового мінімуму. Тобто є дуже багато питань, які виникають в практичному застосуванні законодавства про нарахування субсидій. І, в принципі, вони на сьогоднішній день багато що врегульовано. Максимально спрощений тепер і механізм оформлення субсидії. Вам варто лише подати заяву та відомості про доходи усіх членів сім'ї. Решту клопотів взяли на себе державні інституції. Проте, незважаючи на таку очевидну простоту цієї процедури, дехто з упередженням ставиться до самого факту призначення субсидії. Отож, спробуємо спростувати декілька поширених міфів. Міф перший. Субсидію колись доведеться повертати. Насправді ж субсидія призначається безповоротно і повертати її не треба, якщо, звісно, ви не надурили державу, а вона не викрила ваш обман. Міф другий. Якщо не використати в повному обсязі ресурси, на які призначено субсидію, то її заберуть. І це неправда, бо заощаджені таким чином кошти ви можете використати надалі. Міф третій. Субсидії не надаються безробітним. Тепер право на субсидію мають всі. Щоправда, за умовний дохід офіційно безробітного держава приймає два прожиткові мінімуми, тобто на сьогодні 2900 гривень. Міф четвертий. Вам не призначать субсидії, якщо ви заборгували за житлово-комунальні послуги. І це неправда, хоч борг таки доведеться віддавати, але його наявність не перешкода для отримання субсидії. Міф п'ятий. Ви можете втратити субсидію, якщо будете купувати валюту або маєте депозит у банку. Насправді ж ні купівля валюти, ні банківські вклади ніяк не вплинуть на субсидію. А от якщо ви упродовж 12 місяців, які передують зверненню по субсидію, купили щось на суму 50 і більше тисяч гривень, то, на жаль, субсидії вам не дадуть, але й це не назавжди. Міф шостий. Сім'я не може претендувати на субсидію, якщо в когось із її членів є земельний пай. Наявність землі у власності не завадить вам отримати часткову компенсацію комунальних видатків, але отримана вами орендна плата за землю буде приплюсована до доходу вашої сім'ї. Отже, не варто вестися на чутки, краще запитайте у тих, хто знає, і ви одержите вичерпні відповіді на всі запитання. А можливо, законотворці врахують і ваші зауваження та внесуть ще якісь позитивні зміни в існуючий порядок нарахування і призначення субсидій. І пам'ятайте, двері відчиняють тим, хто стукає в них.
наше Міністерство соціальної політики України, воно в телефонному режимі і так проводили з нами з кількома областями такі нараду, і ми всі опрацьовували внесення змін в положення про нарахування субсидій. Тобто працюють зрозуміло, направляють нам, ми практики опрацьовуємо, і багато пропозицій, які, зокрема, ми подали, зокрема, ми, Департамент соціального захисту населення, це враховано в порядку нарахування субсидій. Адже ми так само працюємо з нашими районними, міськими управліннями, з нашими колегами. Багато виникають таких питань, ну, наприклад, там виїзд за кордон, там дитина вчиться за кордоном, постає питання. Оце питання ми також подавали раніше, воно враховано і вирішено. То саме по іншим громадянам, от які, наприклад, то ті ж зареєстровані, але проживають в іншому місті фактично. Тобто сьогодні дуже багато питань вирішується на рівні комісій при райдержадміністрації, як міськвиконкомом. Тому я би, такою користуючись нагодою, я би хотів звернутися до тих сімей Хмельницької області, які ще вагаються, які ще не подали документам, із прохання зверніться, будь ласка, за місцем проживання в управління соціального захисту населення, там ви подасте, засвідчите свою особу паспортом чи іншим документом, заповните заяву і декларацію, це що стосується вперше, і вам там зроблять розрахунок вашої субсидії. Друга частина семінару була присвячена державним і місцевим програмам підтримки та стимулювання енергозбереження у житловому секторі. Підрахунки і досвід тих, хто ними вже скористався, показують, якщо грамотно використати всі можливості, то можна заощадити до 40% видатків на утеплення житла. Отже, дійте, і хай зима вам буде теплою.